Представник обвинувачення Вадим Боровський підтвердив заяву про відвід судді. У мене більше інших окремих думок з даного приводу немає. Я підтримую свою заяву в повному обсязі. Вважаю її такою, яка підлягає задоволенню з викладених у тексті підстав. Тому прошу задовольнити. Обвинувачений Олексій Мірошниченко нагадав хронологію подій. У грудні 2017 року до правоохоронних органів надійшла заява про те, що голова Кривоозерської райдержадміністрації, цю посаду обіймає Олексій Мірошниченко, вимагав хабар. Була написана заява щодо моєї нібито причетності до якихось там вимагательств, якогось нібито там умовно поженого крісла. Людина, яка написала цю заяву, це не доведено в судовому порядку, але це є загальновідомим, є провокатором, який був задіяний вже в деяких справах, таких же самих нібито вимаганнях. Також обвинувачений сказав, що працівники Первомайської прокуратури у своїх діях стосовно нього керувались фантазіями. Такі ж самі фантазії стали причиною заяви про відвід судді Кривоозерського суду. В клопотанні йдеться про те, що голова райдержадміністрації працює в тому ж районі, в якому працює суддя. Тому місцевий керівник може вплинути на рішення судді. Згідно Конституції України, стаття 63, це заборонено робити припущення в кримінальному провадженні, в тому числі не тільки стосовно обвинуваченого, а в будь-яких процесуальних діях і в будь-яких клопотаннях припущення Конституція забороняє робити. Прокурор робить припущення про те, що начебто Мірошниченко слово «може» потрібно забути. Нема такого слова в кримінальному процесі «може». На прохання адвокатів до справи було долучено службовий розподіл обов'язків голови РДА, що свідчить про відсутність у цієї посадової особи можливостей впливати на судові органи. Ще є у матеріалах кримінального провадження, які необхідно зараз оголосити, вам надамо можливість докази, відповідно до яких суддя Рябошевська зацікавлена в розгляді кримінального провадження відносно обвинувачених. У кримінальному провадженні номер 1КП-479-1-11. Відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, такі докази додаються до заяви, в мене пояснень ніяких немає. В ході дебатів прокурор підтвердив вимогу про відвід судді. Обвинувачені та захисники знов заявили про безпідставність заяви сторони звинувачення. Частина 5 статті 80 Кримінального процесуального кодексу України вимагає від особи, яка заявляє відвід, щоб відвід повинен бути вмотивований. Враховуючи, що до заяви прокурора, що в заяві прокурора не вказано жодного доказу, в судовому засіданні не надано жодного доказу, який доводив би ці обставини, викладені в заяві про відвід. Ця заява є невмотивованою, базується на припущеннях та особистих судженнях, а за таких підстав цей відвід не може бути задоволений. Крім того, хочу сказати про те, при такому підході ні один суддя ні в Радівському, ні в Кривоозерському, ні в Доманівському районі не може розглядати справу. Він же дає присягу, правильно? То голова адміністрації, кум, сват, якщо ти йдеш на цю посаду, то ти повинен бути безстороннім, неупередженим і відповідати своєму високому званню судді. Після перерви суддя оголосив ухвалу. В задоволенні заяви прокурора Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області Боровського В.Р. про відвід судді Кривоозерського районного суду Миколаївської області Рябошевської О.В. відмовити. Ухвала суду є остаточною та оскарженню не підлягає. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.